Я хотя бы что-то приблизно с всего знаю. Клеймор, противотанк. Красавица, что же? Саперная лопатка. Где-то на она ложится, слава. Я вперше стреляв с автомата. Які твої враження, що ти від цього відчуваєш, як результат? Ну, результат поганий, не вмучив. Одну ціль не збив. Ну, одна ціль збита. Гранатой поднимаемся. Огонь. Опускаемся.